коли приходить нас зима, трішечки здоров'я може піти на спад, але як це побороти, мало хто знає. Та сьогодні ми навмисно зібралися в нашій ранковій студії, запросили експерта, який допоможе нам розібратися з зимовим авітамінозом. Що це таке, у чому проявляється сьогодні, нам допоможе розібратися з цим питанням Олександр Пичий-Борш, лікар вищої категорії. Доброго ранку. Доброго ранку. У вас, по-перше, ми вже сказали, що дуже класне таке прізвище зимове, якраз хочеться побороти увесь зимовий авітамінос. Добре, да, дійсно, зайшов Пичий-Борш, а вітамінос має йти десь назовні, і потрібно про нього забути. Але взагалі давайте поставимо такі крапки. Що таке взагалі авітамінос? Що таке авітамінос, гіповітамінос, осінній вітамінос, там, зимовий, весняний? Що це взагалі таке? Є таке поняття – нормальна добова доза вітамінів, яка людина має споживати з їжею. Їх нестача – це гіповітамінос. Їх повністю відсутність – авітамінос. Авітамінос – це вже хвороба. Гіповітамінос – це такий стан, який ще можна спрофілактувати і вийти з хворобливого стану. Ну, наприклад, самі такі відомі хвороби авітамінозу – рахіт. Ого. Дитинка погано розвивається, м'язи не працюють, ніжки криві, нестача вітаміну групи Д – токоферолу. А це сонечко, правильно? Д? Наскільки? Да, да. Але профілактика, не обов'язково вживати Д, хоча б дитинку можна на сонечко відвести, загар, це нормальний ендогенний вітамін Д, це вже профілактика рахіту. Другі, саме такі відомі хвороби, цинга, недостача вітаміну С. А як він проявляється? Бо я, наприклад, не чула про таку хворобу. О, цинга – це така хвороба середньовіччя. Чому? Тому що вітамін С знаходиться в апельсинах, в цибулі, а це те, що фактично в середньовіччі було дефіцитом. Тому цинга проявлялася кровоточивістю слизових оболонок. Наприклад, кровоточивість в ділянці порожнини рота, випадіння зубів, кровотечі з слизових оболонок шлунково-кишкового тракту. Це такі найвідоміші гіповітамінози і авітамінози. Ну, третій авітамінос, який ви взагалі, я думаю, і не чули, це таке гіповітамінос групи, вітамінів групи Б. Хвороба бері-бері. В нашій країні вона не зустрічається. Вона зустрічається Таїланд, Індонезія, там. Тому що там, наприклад, була така традиція злакові культури. Їх вони перемішували і дуже-дуже ретельно, скажімо так, в жерновах перемелювали в таку муку вищої якості. І під час цього вітамін Б, який відповідає за розвиток цієї хвороби, він знищувався. Це такі ось самі відомі гіповітамінози. В наш час такі самі відомі гіповітамінози – це гіповітамінози вітамінів групи Б. Ну, наприклад, це анемії. Б12 – фолієвая анемія. Вітаміни групи Б, вони знаходяться взагалі в злакових культурах, наприклад, в хлібі, який робиться з муки грубого помолу. Тому вживання, наприклад, просто чорного хліба, хліба в стилі бородинський, там такі чорні сорта, це вже просто профілактика цих хвороб. А ця анемія, наприклад, Б12 фолієва, вона протікає з вираженою анемією. У людини слабкість, вона бліда, працездатність – ноль. Ну, це такі, знаєте, крайні форми розвитку анемії. Це зимовий саме період, чи це взагалі? Це взагалі. Але в зимово-весняний період ці гіповітамінози, вони загострюються. Тому що у людини в раціоні менше свіжих продуктів, але в наш час, я б сказав так, що гіповітамінос – це хвороба не тільки там нестачі їжі якихось вітамінів. Це перше, це хвороба ось тут. Ну що, важко зайти в магазин, в аптеку, взяти комплекс вітамінів і вживати їх двічі-тричі на добу. Ось вам і вся профілактика.
А я ще чув, що коли на нігтях з'являються такі білі цяточки, це означає, що нестача вітамінів в організмі. Це є прояв цього чи ні? Так, всі одразу перевірили. Ось не видно. Немає. Ні, це таке, знаєте, да, дитячий прикол, якщо білі цяточки, ти там хвора людина. Ні, це насамперед, це таке прояв нейродистрофічного синдрому. Наприклад, у людини може бути якийсь стрес, переохолодження, при якому наші слизові оболонки, наша шкіра може реагувати розвитком ось цих плямочок. Тому це не гіповітаміноз, а вітаміноз. Це прояв якогось стресу чи поганого стану організму в цей час. Але проявляється воно на наших нігтях, може, через місяць, через два. Ви сказали про вітаміни. Зайти, купити. Зараз популярно дивимося блогерів. Один каже цинк, другий каже там риб'ячий жир. Там починають розповідати різне. Як підібрати, наприклад, такі вітаміни, щоб вони були корисні для всіх, і чи потрібно всім вживати просто так? І, можливо, як зрозуміти, якого не вистачає, який краще придбати? Угу. Таке гарне питання. Якого не вистачає, і який гарне придбати? Як я поступив би в такому випадку? Ну, по-перше, має бути збалансоване харчування. Uh-huh. Якщо ви вживаєте їжу, зранку кава, на ніч ви з'їли макарони, песто, вибачайте, там, карбонару чи щось, і взагалі в вашому раціоні превалюють там тільки вуглеводи, то взагалі вам потрібні вітаміни такого широкого спектру дії, мультивітаміни. На нашому ринку їх дуже багато. Не хочу зараз займатися рекламою, але ви маєте такі, знаєте, маєте розуміти, які дози вітамінів людині потрібні кожну добу. Ну, наприклад, вітамін С людина має вживати не менше, ніж 500 мг на добу. Тобто 500 мг на добу? Це півграма. Угу. Доза вітаміну Е краще десь 50-100 мг. Це такі, знаєте, базові дози. Ви їх можете загуглити. Тому ви підійшли в аптеку, взяли вітаміни, подивилися. Так, тут, наприклад, такий-то виробник. Вітамін С 50 мг, це 1/10. Тож скільки я маю їх випити на добу цих пігулок, щоб скомпенсувати свою дозу денно? Подивилися далі. Вітамін Е, наприклад, при нормальній дозі, якщо ви хочете там гарно виглядати, щоб ваші нігті, волоси там були the best, 100 мг доба. Ось тут в препараті 5 мг. Це потрібно, значить, 20 цих пігулок. Мабуть, цей мультивітамін, щось він не дуже збалансований. Тобто є такі хитрощі, коли ти, вибираючи сотні препаратів, ти можеш вибрати той, який буде найбільше адаптований для саме вас, для вашої ваги. Ну, опять же, не хочу займатися рекламою. Я вам потім скажу на вушку, але є ось така хитрість. А як от ви сказали, що скільки організму потрібно? Тобто перед тим краще проконсультуватися все ж з лікарем? Так, ви можете проконсультуватися, але в наш час багато дуже інформації в інтернеті. Ви можете просто прочитати і визначити дози для себе. Ну, є такі базові дози. І вже від них можна, відталкуючись, зрозуміти, який тобі препарат потрібен. Тобто, типу, там вага, вік, ріст і тому подібне? Так, да, да. А не може, ну, знаєте, як то кажуть, не займатися самолікуванням. Те, що ми прочитали, не може нашкодити, наприклад, якщо ми вживаємо вітаміни, а мовно кажучи, там стан, як, ну, вітамін С в нормі. Передоз. Передозування вітаміну, так. Да. Але передозування вітамінів, воно трапляється дуже-дуже рідко. І воно стосується тільки окремої групи вітамінів. Це вітаміни групи D. Кстати, опять же, вітамін в епоху ковіда передозування вітаміна D, воно теж має свої негативні наслідки. І передозування вітамінів групи А, воно теж має певні наслідки. Всі інші вітаміни взагалі, якщо там їх багато зайшло, вони транзитом проходять через наш організм. Тобто, просто звернути увагу, що не потрібно багато, ну, вибачте, що таке передозування вітаміни групи А? Ви з'їли 3 кіло морковки? Які ви будете на ранок? Правильно, ваше обличчя морковка буде червоне? Ну, тут все зрозуміло. Тобто, якщо ви бачите, що йде передозування там якогось вітаміну, воно все одразу буде видно на вашому обличчі, воно нікуди не йдеться. Тобто,
Морковки ми тепер їмо не 3 кіло на добу, а 200 грамів. Угу. А ось про вітаміни ще є запитання. Давай. Кажуть, що вітамін С – це цитрусові. Хтось каже, що ні, не в цитрусах, а в якихось інших можна знайти, овочах і фруктах. Взагалі, де він і де нам його зараз узяти, щоб в нормальній дозі ось споживати? Вітамін С, давайте так, це, мабуть, найвідомий базовий вітамін. 500 міліграмів на добу на людину 70-80 кілограмів маси тіла – це буде the best. Це буде найкраща профілактика, лікування і взагалі для підтримання життєдіяльності організму воно буде дуже-дуже добре. Де знаходиться цей вітамін? Цитрусові, правильно. Апельсини, мандаріни менше. Але, знаєте, вгадайте, де більше всього вітаміну С в українських національних стравах. Чесник і цибуля. Чесник, цибуля. The best. Просто. Зразу борщ. Знаєте? Джекпот. Да. Це прізвище моє нагадало. Да. Чесник, цибуля. В чеснику це ще дуже багато біофлавоноїдів. Це такі речовини, які є викликають профілактику виникнення гострих респіраторних захворювань в цей період. Але я ще третю страву вам скажу. Це квашена капуста. Ох, який я люблю просто. Квашена капуста – це просто кладезь вітаміну С. Наприклад, і це ж таки, така страва, яку ти ніколи не з'їш, не з'їсиш мало. Тільки тобі не покладу, все з'їсиш. Ніколи ти там шматочок в холодильник не покладеш. Це найкраща профілактика гіпервітамінозу групи С. Слухайте, тобто для того, щоб нам уникати зимового вітамінозу, давайте трішки так будемо підсумовувати, та звісно, з чого ми розпочинаємо досліджувати себе і поступово, які наші дії? Досліджувати себе, ну, взагалі, зверніть на себе. Зайва вага є, стан шкіри є. Стан шкіри – це група вітамінів А, Д, Е. Зверніть на свою статеву функцію. Щось там проблема, нестача вітаміну Е. Зверніть увагу на свої ясна, на свої зуби, на слизову рта. Щось там вам не подобається. Це нестача вітамінів групи С. Опять же, група Б ви так не зможете перевірити, але якщо у вас є дратівливість, безсоння, утруднення швидкої пам'яті, зниження працездатності – це нестача вітамінів групи Б. Оце, що я сказав, мабуть, у 99% нашої популяції, у людей все це є. Тому взяли групи мультивітаміни. Наприклад, як би я вам порадив, зранку один виробник, ввечері інший. І протягом дня щось... таким, ну, наприклад, шипучі вітаміни в плані... Шипучі щоб... вітаміни? Так, да, знаєте, тут продаються шипучки. Нам же потрібно під час доби вживати певну кількість рідини. Літр, два, три, ну, три – це взагалі найкраще. Але ви можете, вам не завжди нам легко випити стакан води, другий, третій. Нам хочеться щось, чайок, там, якийсь узвар. Але якщо у вас під рукою вітамінка, раз, і ви вже збалансували свій і вітамінний раціон, і вам стало краще, і ви взагалі кайфуєте на, там, під час роботи, під час свого дня, вживаючи якусь смачну рідину. Ми вам Олександре, дякуємо. Ми вам дякуємо. Підсумуємо і три поради для наших глядачів, що зробити, щоб забезпечити себе вітамінами. Щоб забезпечити себе вітамінами, просто зробіть перший крок. Зайдіть в аптеку, купіть собі два препарати, які вам сподобаються. За упаковкою, за обгорткою. Ну, друге, гарно відпочивайте. Здоровий сон – це теж профілактика вітамінозу. І третє – фізична активність. У вас буде гарна фізична активність, у вас буде гарний апетит, у вас буде гарний стан шкіри, фізичної розумової діяльності. Все буде добре. Ну і все буде добре у кожного з нас, ми переконані в цьому, будемо уникати зимовий авітамінос. Дякуємо вам, що ви завітали до нас сьогодні у ранкову студію. Олександр Почеборщ що сказав нам про те, як правильно забезпечити себе вітамінами.
І вкотре дякуємо вам за перегляд цього відео. Повірте, інформація така смачненька та актуальна, як гарячі пиріжки. І вкотре дякуємо вам за вподобайки, за ваші коментарі та за ваші підписочки. Продовжуйте в тому дусі. We'll be right back.